Бажаємо здоров'я всьому клубу RAV4. З вами Ковальов Ігор. Сьогодні будемо переводити стоянкове гальмо в режим обслуговування. Так, ви спитаєте, а для чого це нам потрібно? Ну, я не знаю, от просто знайте, як це робити. Може, комусь знадобиться. А кому знадобиться, то буде підказка в наступному відео. Для того, щоб перевести стоянкове гальмо в режим обслуговування, нам необхідно, по-перше, поставити автомобіль на рівню поверхню, тому що вам потрібно буде зняти все це з гальма. Вмикаємо, але не запускаємо двигун і переводимо селектор КПП у режим нейтралі. І вимикаємо. Потім знову вмикаємо, але не запускаємо двигун і робимо наступні кроки. Ось цю кнопку стоянкового гальма ми тричі піднімаємо, натягнемо на себе і тричі опускаємо вниз, а потім ще раз вниз, четвертий раз, і утримуємо. Утримуємо до тих пір, поки на панелі приладів не буде блимати відповідний сигнал. Ось цей. Далі відпускаємо кнопку та ще раз її натискаємо вниз і чекаємо характерного звуку. Ви почуєте, як ваші супорта будуть розводитись. Але, якщо ви будете обслуговувати задні гальма, то сам поршень вам все одно доведеться розводити руками. Це буде легко. Для цього можна використовувати навіть якусь дешеву струбцину з будівельного супермаркету. Неважливо, у когось сильні руки і можуть руками задавити той поршень. Суть в тому, що система може сама здавлювати цей поршень, тобто ставити на гальма, але назад вона не витягує той поршень, не втягує. Ну, а тепер виводимо стоянкове гальмо з режиму обслуговування. Для цього вмикаємо, але не запускаємо двигун. У нас, ось бачите, продовжує блимати сервісний режим. Ми натискаємо на гальма і тягнемо на себе і утримуємо. Чуємо характерний звук. Все. Система працює. Далі переводимо рычаг в паркінг. І для того, щоб активувати автоматичне стоянкове гальмо, тягнемо його на себе і утримуємо. Чекаємо, доки з'явиться напис. Ось цей. Активовано функцію блокування перемикання передач. Для чого це робити? Для того, щоб вас автоматично ставав на паркінг. Вимикаємо запалення і запускаємо двигун. Дивимось, чи працює наш автомат. Так, зняло зі стоянкового гальма та знову поставила на гальма.